Безпека понад усе. В Токіо розробили автомобіль, у якого подушки безпеки ззовні. Які переваги такого транспорту і чи зручно їздити на надувній автівці? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Ця машина зовсім скоро робитиме японські дороги безпечнішими. Еластична та м'яка гума. Ось із чого виготовлена переважна частина її зовнішнього корпусу. Ми розмістили подушки безпеки на капоті та на крилах машини, хоча вони зазвичай усередині. Так ми хочемо представити нашу концепцію безпеки. Головне в обшивці автівки Флесбі – здатність пом'якшувати удар. Завдяки їй ризик дістати тяжкі травми під час зіткнення як водієві, так і перехожому зменшується в рази. Гумові пластини рухомі, тому автолюбителі зможуть кілька разів на день змінювати форму Флесбі і їздити то на кросовері, то на седані чи навіть на лімузині. Покриття автомобіля передає також світлові сигнали, за допомогою яких водій може попередити пішоходів про свої маневри. Ми хочемо налагодити комунікацію не лише між водієм і машиною, а й між машиною та пішоходами. Зараз токійські техніки працюють над удосконаленням внутрішнього салону Флесбі. Вони зроблять автівку еластичною і всередині. Під дією електрики внутрішній салон змінюватиме форму, підлаштовуючись під тіло людини. Так водії зможуть підганяти розміри кабіни під себе, щоб зробити подорож зручнішою. Ці та інші переваги транспорту нового покоління випробовували на автомобільній виставці в Токіо. Машина дуже мила, а більшість автівок на наших вулицях спереду виглядають як страшні маски. Тому, я думаю, Флесбі змінить атмосферу на дорогах. Розробники планують, що їхнє технологічне диво мчатиме дорогами Японії вже до 2030 року. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».